Лід та полум'я. У Росії зустрілися два природні катаклізми. З одного боку, росіян накриває вічна мерзлота через постійні аварії та виведення з ладу комунікацій. З іншого, у великих містах лютують пожежі. Як вижити, коли тебе виживає природна сила? Про це говоримо просто зараз на каналі «Сейчас». Підписуйтесь і починаємо. Країна-агресорка стала жертвою холодів на тлі спроб заморозити Україну. Найбільші мегаполіси страждають від виведення з ладу системи опалення. Це відбувається за історично рекордно лютих морозів. До прикладу, у ніч на 8 січня десятки будинків залишилися без світла та опалення у Ростові-на-Дону. А все через аварії на розподільчих підстанціях. За інформацією телеграм-каналу ШОТ, відключення електрики у місті почалися ще вчора вдень. У деяких будинках до вечора також зникли опалення та вода. Як розповідають місцеві жителі, без світла, зокрема, залишилися багатоповерхівки житлових комплексів «Вестсайд» та «Катерининський». Причиною часткового блекауту стало кілька аварій на електропідстанціях, а відповідальні за це структури лише годують обіцянками і вже кілька разів зрушували терміни усунення поломок. Люди змушені сидіти вдома з ліхтариками та свічками і грітися за допомогою газових плит. Ну, поки одні лише вчаться, як користуватися похідними грілками, інші не витримали і вийшли на пікет. У Підмосков'ї вже кілька днів триває катастрофа із опаленням. Близько 20 населених пунктів вже тиждень замерзають без обігріву. Температура у квартирах тримається в районі 10 градусів. У деяких будинках немає електрики. На повну потужність працює дизельно-генераторна підстанція. У населених пунктах навколо Білокам'яної і в самій столиці постійно перебої. Через сильні морози лопаються старі труби, зупиняються котельні, зневірені та зледенілі мешканці виходять на вулиці благають чиновників щось зробити. Ці відео вже облетіли мережу. Ми гріємося газовими плитами, обогрівателями, теплим полом і всіми підручними средствами. У нас є котельна, яка постійно збоїть в роботі. Хто працює, хто не працює. Знаєте, якісь відписки, недовольних жителів, недовольні коментарі, в чатах блокують. В квартирах по 13-14 градусів. У нас діти, старики. Помогите, пожалуйста. Але навіть якщо трубами піде гаряча вода, це не вирішить усіх проблем. У сотні місць по всьому місту прорвало труби, тому будуть нові протікання. Люди повідомляють, що у мікрорайоні Подольськ, де немає опалення, гріються тепловими гарматами. Навантаження на електросистему таке, що почали горіти дроти. Але місцева влада намагається всіляко викрутитися із ситуації. Жителям мікрорайону аж на п'ятий день зледеніння широким жестом скасували плату за опалення у січні. Подарунок небаченої щедрості зробив губернатор Підмосков'я Андрій Воробйов. Він додав, що влада регіону також компенсує витрати на електроенергію мешканців Клімовська, мікрорайон Подольська, які, власне, постраждали внаслідок аварійного відключення опалення. Аварія, за версією влади, сталася у приватній котельні Клімівського спеціалізованого патронного заводу. Ну, а тепер цю котельню передадуть муніципалітету. На об'єкті вже знято режим надзвичайної ситуації, тепер до неї є доступ у влади. Як альтернативний спосіб обігріву – пожежі. Такий от метод, аби вже точно не мерзнути, використовують навіть у Москві. Так, у ніч на понеділок загорілося у столичній п'ятиповерхівці у Красностуденському проїзді. За даними медіа, палав будинок, зведений у 1938 році, який призначався для професорів Тимирязівської академії. Відкрите горіння фіксували з двох боків квартири. Кімнати дуже захаращені, кажуть очевидці. За їхніми словами, будинок має дерев'яні перекриття. Людей евакуювали, у дворі встановили намет для обігріву мешканців. На місце приїхали спецслужби, попередньо загинула кішка, а серед людей постраждалих немає. Сильна пожежа цієї ж ночі виникла у російському Петербурзі. На південному сході міста спалахнули склади на площі понад 4 тисячі квадратних метрів. Про інцидент писали як російські пабліки, так і пропагандистські ЗМІ. Причому останні у традиційній манері намагалися применшити масштаби руйнівних наслідків. Так, за інформацією пабліка ШОТ, вогонь розбушувався близько 12-ї ночі в металевому ангарі на Далекосхідному проспекті. Кажуть, там зберігався картон та поліетилен. Вогнеборці довго не могли втихомирити стихію, площа займання тільки росла.
Врешті жаром охопило одразу 7 секцій будівлі. Пожежі було присвоєно другий ранг складності. Відтак надзвичайникам довелося нарощувати свої сили та засоби, аби протистояти горінню. Що стосується постраждалих, то відповідної інформації не надходило. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, як ви думаєте, чи дійсно стихія напала на росіян через їхні гріхи? І це така от карма. Ставте свої вподобайки, не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок. Ну а з чого почався льодовиковий період у Росії, дивіться далі. Раджу не перемикатися. По Москві нарешті вдарив бумеранг. Російська столиця поринула у темряву. Люди сидять без світла, води і опалення у мороз майже мінус 30 градусів. Але найгірше навіть не тим, хто опинився у крижаному заточенні у власних домівках. У Володимирській області через відключення електрики пасажирський потяг став у полі просто посеред ночі. В чому причина такого блекауту, розповім вже за мить. Ви на каналі «Січас». Наполегливо рекомендую підписатися і переходимо до суті. Сьогодні, 4 січня, на північному сході столиці країни-агресорки сталася масштабна пожежа на електропідстанції. Одразу 3 райони Москви залишилися без світла та опалення. Про це повідомляють російські телеграм-канали «База» та «Меш». Пишуть наступне. Приблизно о 6 ранку загорілася трансформаторна підстанція у високовольтному проїзді. Від неї живляться в тому числі будинки у Біборові, Відрадному та Медведковому. Як довго сидіти без світла, частини обігріву та води – невідомо. Аварію намагаються в максимально короткі терміни ліквідувати комунальники. У соцмережах публікують кадри диму та займання на даху підстанції, а очевидці діляться враженнями. Короче, я тут встав в 6. Вообще нигде нету фонарей. Смотрю, а там пожар. У нас тут вообще фул свет вырубило, кроме фонарей. Пипец. Вот это я встал в 6 часов. На місце займання приїхали пожежні, але близько півгодини співробітники МНС не могли приступити до гасіння вогню через відсутність допуску. За попередніми даними, на підстанції горів кабельний колектор та лоток олієзбірника, також стався розлив олії. Що спричинило ватру, кремлівські пропагандисти, звісно, не зазначають. За просто таким хрестоматійним збігом обставин, саме цю ніч по Білокам'яні вдарили рекордні холоди. Температура всередині квартир опустилася до 10-15 градусів тепла за історичних для столиці РФ морозів. Російський синоптик Міхаел Леус розповів, що ніч на 4 січня 2024 року у Москві стала найхолоднішою у 21 столітті. Температура на базовій метеостанції столиці на ВДНГ опустилася до мінус 27 градусів, побивши попередній рекорд цієї зими, який було встановлено минулої ночі. Такі значення на 18-19 градусів нижче за кліматичну норму. Останній раз, 4 січня, такі морози в Москві спостерігалися понад 40 років тому, 1982 року. Тоді морози зміцніли до мінус 27,7 градуса, розповів Леус у своєму телеграм-каналі. Загалом, більше 20 багатоповерхових будинків опинилися в полоні лютої холоднечі без жодного обігріву та комунікації. У деяких москвичів на вікнах навіть почали проступати зледеніння. Місцеві жителі повідомляють, що сиділи у холоді кілька годин, готувати їм доводилося на газових пальниках. Мер Москви Сергій Собянін повідомив, мовляв, частину будівель перевели на резерв енергопостачання, створено оперштаб, а мешканцям постраждалих будинків надається допомога. Лише близько 14-ї години столична влада відзвітувала, до цього часу практично всі житлові та нежитлові приміщення підключені до опалення після аварії. Тобто, загалом, блекаут у Москві тривав майже чверть доби. Але одна справа – пережити його із пледами та грілками, а інша – застрягти посеред поля. Так сталося із пасажирами швидкісного потягу «Ласточка». Прямував він маршрутом Нижній Новгород-Москва. Спочатку поїзд рухався із постійними зупинками, після несподівано зупинився десь у Володимирській області і стояв так 2,5 години у 30-градусний мороз. Вот так люди стоят в темноте. И это уже не первое отключение. А все началось
во Владимире, когда просто потушился свет, выключился тепло, было очень холодно. Проводники сказали нам одеться. Мы полдороги ехали одетые в шапках, в куртках, а потом просто встали. Транспортний засіб виявився повністю знеструмленим. Людей зігнали у перші три вагони стояти у темряві. Телеграм-канали повідомляють, що на борту перебувало 300 пасажирів. Деяким мандрівникам ставало погано, люди непритомніли. До вбиралень було просто неможливо протиснутися. Ну а ситуацію згодом прокоментували у залізничному управлінні та пояснили, що вимушена зупинка сталася з технічних причин. До місця події в результаті відправили тягач, який доставив поїзд на найближчу станцію. Тепер же дії відповідальних осіб перевіряються за статтею «Надання послуг неналежної якості». Слід згадати, що минулого року з осені російські окупанти інтенсивно обстрілювали українську енергетичну інфраструктуру, намагаючись її знищити. Залишити громадян нашої держави без світла окупантам не вдалося. Ми пережили морози з графіками відключень та завдяки підтримці міжнародних партнерів. Водночас, нині у Збройних силах України переконані, що цієї зими загарбники також завдаватимуть ударів по нашій енергетиці. Ну, скажіть, будь ласка, чи готові ви до можливих відключень? І діліться своїм планом Б на випадок найгіршого у коментарях. Будемо збирати разом лайфхаки та підтримувати один одного. Також закликаю залишати вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.